На території колишнього тубдиспансеру виїзна комісія, спеціалісти з охорони культурної спадщини, історики, громадські діячі, представники місцевої влади з'ясовували історичну, архітектурну та культурну цінність старих будівель, зведених понад 100 років тому. Журналістам Суспільного пояснили, надання статусу історичної та культурної пам'ятки допоможе зберегти комплекс від занепаду та руйнації. Лікарня не існує вже 2 роки. І були випадки вандалізму, коли намагалися забрати метал з будівель. Так що так, загроза існує реальна. І коли приміщення не використовуються, так вони починають руйнуватися, і це також є загрозою. Учасники комісії оглянули більше 10 об'єктів на території медзакладу. Перевіряли збереження зовнішнього вигляду будівель, їхній внутрішній стан, з'ясовували призначення кожної споруди, наявність всіх необхідних комунікацій. Я вважаю, що даний об'єкт має всі підстави для того, щоб бути включений в перелік об'єктів культурної спадщини Запорізької області. Саме весь комплекс, з кількістю внутрішньокомплексних одиниць, які будуть взяті під охорону, визначиться науковці. Я думаю, наш центр якраз візьметься за те, щоб зробити подання. Будівництво Веселянської земської лікарні було розпочато у 1902 році. Половину коштів надало Мелітопольське повітове земство. Іншу частину витрат взяв на себе предводитель дворянства Олександрівська Іван Канкрин. Селяни Веселянської волості зобов'язались доставляти сюди з міста будівельні матеріали, а саме ліс, пісок, вугілля, камінь під фундамент, а також залізо для покрівель. На зведення лікарні знадобилось понад 200 тисяч цеглин. У 1906-му будівництво завершилось. У подальшому тут функціонувала філія Запорізького обласного туберкульозного диспансеру. За моєю спиною знаходиться саме головна будівля даного маєтку. 3 представники родини Канкриних є почесними громадянами нашого міста. Причому одна з них – жінка Вера Петровна Канкрина. Вона активно займалася освітою, благодійністю. За її сприянням було створено перша жіноча гімназія в місті Олександрівську, це нині час біофак Національного університету, а також дитячий приют для дівчат. Це зараз ліч-ізолятор номер 10, а взагалі він навіть до революції мав назву імені графіні Канкринової. Нині всі учасники виїзної комісії розглядають комплекс як майбутній туристичний об'єкт. Обласна рада повинна вирішувати долю, яким чином, ще раз говорю, ефективно розпорядитися цим майном. Це може бути або передати громаді для їх використання вже там, для організації історичних якихось там туристичних центрів, або є варіанти, наприклад, передати на баланс Запорізького обласного краєзнавчого музею, або на баланс музею замок Попова, який знаходиться в Васильівці. Відбудова цього об'єкту історико-культурної спадщини стане одним із пріоритетних напрямків у стратегії розвитку Новоолександрівської громади, на території якої він знаходиться. До розробки стратегії планується залучити спеціалістів різних профілів, розповів голова громади Олександр Корнієнко. Це дасть можливість залучення інвесторських коштів. Ми ж розуміємо, що це фінансування, дуже великий об'єкт, який потребує все ж таки немаленьке фінансування, щоб утримувати, щоб розвивати і надавати йому, знаєте, як нове життя. Однак, крім інвесторських коштів, для реконструкції цього історичного комплексу необхідні спеціальні програми і фінансування з державного та обласного бюджетів, підкреслив Олександр Корнієнко. Ольга Ларіонова, новини на Суспільному, Запоріжжя.